Консерви, супи швидкого приготування, енергетичні напої та батончики. Киян закликають долучитись до ініціативи «Народний сухпай». Сформовані пакунки волонтери відправляють на передову. Що ще потребують бійці та куди приносити продукти для сухпайка? Дивіться в нашому сюжеті. А що я зможу зробити? Я ж просто Настя. Ну, і така, типа, ні, треба щось робити, це наші пацани, треба щось рятувати. Резиденція Святого Миколая, що на ВДНГ, перетворилася на волонтерський осередок. Тут добрі чарівники, волонтери формують особливі пакунки. Але не на свято, а на війну. Настя Центрова раніше працювала в рекламній агенції, а вже з квітня вона – одна із волонтерок благодійного фонду «Трініті Україна», основні сили якого спрямовані на допомогу Збройним силам України. Зокрема, тут збирають, комплектують та відправляють військовим сухпайки. На сьогодні фонд намагається забезпечити такими харчовими наборами понад 20 військових частин. Сухпайки, які в нас запаковані в мішки, це ті сухпайки, які ми щодня збираємо, від 400 там, до 600 плюс-мінус в день, формуємо в такі мішки і відправляємо по запитам на передові позиції. Сухпайки в нас йдуть виключно на позиції на точку 0, або силам спеціальних операцій, снайперам, тобто туди, де немає можливості розгорнути мобільну кухню. Одна із крайніх акцій фонду – «Народний сухпайок». Щосуботи всі небайдужі можуть приносити до другого павільйону, що на ВДНГ будь-що із заявленого волонтерами списку. Консерви, чай, каву, енергетичні батончики та напої, вермішель швидкого приготування та вівсяну кашу. Списки потреб військових активісти фонду публікують у своїх соціальних мережах чи на офіційному сайті. Скажімо так, це була вимушена акція, яка стала народною. Тому що ми були вимушені її запустити, у нас закінчились повністю консерви і не планувалися поставки. Ми були трошки в паніці, не знали, що робити, тому що кількість заявок не зменшилася, тільки збільшилась від військових. І вирішили зробити такий експеримент, попросити людей долучитись до цієї ініціативи. Волонтери закликають торгові компанії, приватних підприємців та містян доєднуватися до акції. Адже навіть найменший внесок важливий. Ті, хто не мають змоги приїхати до Києва, можуть написати волонтерам у соціальній мережі та відправити пакунок поштою. З початком холодів, окрім харчування, захисникам також потрібні й теплі речі. Ну, ми зараз вже отримуємо запити на теплі речі. Що конкретно? Ми просимо людей приносити, долучатись. Це термобілизна, це флісові кофти, флісові шапки, теплі шкарпетки. Це устілки, взуття теплі. Ми ще просимо у людей підігрівачі такі електронні від USB, тому що там дуже сиро і часто дощить, і неможливо швидко щоб висушити речі. У павільйоні, де збирають допомогу військовим, холодно, але волонтери на це не зважають, адже розуміють, що роблять важливу справу. І запрошують усіх долучитися до акції на «Народний сухпайок» вже цієї суботи, 8 жовтня, на ВДНГ. Акція триватиме з 12 до 17 години. Зігріти військових можуть не тільки теплий одяг та їжа. Окрім практичних речей, кожен охочий може передати своє тепле послання для захисників. Малюнок, декілька слів, побажання. На що вистачає креативу, аби військові знали, що про них пам'ятають, люблять і чекають вдома. Ми перші три суботи ридали всім волонтерським фондом, тому що ті слова, що вони пишуть, вони дуже розчулюють. Люди, які переселенці з Херсону приїжджають і пишуть, ЗСУ, ми вас дуже чекаємо, там лишилась моя бабуся, і вона дуже чекає на вас, я буду вам допомагати, щоб ви звільнили моє рідне місто, і таких людей дуже багато. Команда телеканалу «Правда тут» своє послання вже надіслала. Долучіться і ви. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».